Самого ранку у Зарічному місцеві жителі, активісти Майдану з Києва та Рівного провели мітинг, на якому вимагали негайної зміни судової системи та люстрації окремих її представників. А все через те, що тут, у районному суді, тривалий час розглядається справа проти підприємця Анатолія Полюховича, якого звинувачують в ухилянні від сплати податків. Президент призначає суддів на перший раз, а потім на повторний, на пожиттєво Верховна Рада їх обирає. Тому народ позбавлений права здійснювати безпосередньо судову владу. Судова влада не підконтрольна народу. Саме це є підставою, причиною того, що рішення судів не відповідають ні закону, ні конституції. Акція завершилась протестною ходою до Зарічненського суду, аби підтримати свого товариша і на самому засіданні. Журналістам вже традиційно, хоча і дозволили бути присутніми під час розгляду справи, проте знімати заборонили, мотивуючи це ймовірністю однобокого висвітлення теми та тиску на учасників процесу. Ганебний допит преси — це позор. Друге, відмова у тому, щоб преса могла зняти відео, нічим не обґрунтовано. А та обґрунтування, що було заявлено, воно голослівне. Бо в суді нема ніяких підстав вважати, що сьогоднішня преса є недоброчесною, що вона може щось викривлене висвітлити. А якщо такі підстави є, це треба прямо казати. Саме судове засідання тривало з 11 ранку і до пізнього вечора, лише з годинною перервою на обід. Пан Полюхович відразу подав клопотання, обґрунтоване фактами та доказами, про відвід судді та прокурора через його недовіру до останніх. Проте на обидва прохання було відмовлено. Також чимало інших клопотань, зокрема на свідків, відмовили, мотивуючи це тим, що не вказані адреси. Та врешті, через 2 роки, Анатолію Полюховичу вручили обвинувачувальний акт. Сьогодні врешті-решт, на кінець, через 2 роки, мені вручили обвинувальний акт. Тобто я тепер вже ознайомлюся, вже буду дійсно бачити, з чим мене, ну, по чому мене обвинувачують. Я буду читати цей обвинувальний акт і вже буду розуміти справу всю в цілому. Слава Богу, що сьогодні ми зробили акцію, і я думаю, що трошки перелякались і почали йти якби на поступки. Тобто ми раніше постійно клопотали про свідків, про докази, про наші невинуватості, і не було позитивної відповіді. А сьогодні, врешті-решт, половину вже кажуть, да, може, давайте пізніше. Тобто, бачать, що людей багато, бачать, що вже справа резонансова. Активісти столичного Майдану приїхали підтримати Анатолія Полюховича не лише з особистих міркувань. За словами одного з них, сьогодні громадськість повинна пильно спостерігати за роботою судової системи. Ми займаємося зараз антикорупційним відділом по боротьбі з органами преступності і злочинністю. Тобто, ті, які судді, прокурори, налогові, там, от ці всі служби, спецслужби, які зараз працюють на це все, ми їх про час перевіряємо, тому що зараз роблять по заводам, підприємствам, по всьому рейдерські захвати. Ми знаємо, що до чого як, і будемо в дальнішому допомагати йому іти далі, так як ми разом були, друг друга знаємо дуже сильно, гарно. І на допомозі, звісно, будемо допомагати, своїми ж людей не кидаємо. Спостерігаючи увесь день за ходом судового процесу, громадські активісти з Рівного залишились неприємно враженими. Я отримала негатив, а не позитив. Я чекала позитиву. І справа ще затягується і зволікається. Це просто моральний тиск і фізіологічний на людей. Ви знаєте, викликає єдине слово, я можу сказати, оцей судовий процес. Це жах. І потрібно корінно змінювати оцю всю систему. Судові засідання триватимуть ще декілька днів, за які суддя має розглянути усі долучені докази та вислухати свідків. До слова, жінку, що займалась безпосередньо бухгалтерією Анатолія Полюховича, за 2 роки досі не було допитано. Далі ж, якщо чоловіка все ж таки визнають винним, йому загрожує 5 років позбавлення волі. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин.